Сьогодні приготую тарт з ревеню та меренгою. З ревеню, або як його ще називають, румбамбар, можна взагалі багато приготувати. Наприклад, компот, варення, вино, соус і начинку для пирогів та булочок. Тож тарт з ревенем дуже смачний і корисний. Усі інгредієнти мають бути з холодильника. Спочатку приготую пісочний корж. Я вже просіяла 300 г борошна і сюди натираю 200 г добре охолодженого масла. Я його тримала у морозилці. Усе потрібно робити швиденько, щоб масло не топилося і добре замішалося тісто. Перетираю руками борошно з маслом. Додаю 4 жовтки. Білки поки що ховаю у холодильник, так як вони потрібні холодні для збивання. І додаю велику дрібку солі, 3 столові ложки пудри та замішую тісто руками або тістомісом. Тепер розкачую тісто і пекти буду у роз'ємному кільці діаметром 28 см. Можеш обирати будь-яку улюблену форму. Кільцем я вирізаю корж і переміщаю його на деко у форму. Якщо є обрізки, то доповнюю де потрібно. Тепер проколюю виделкою і відкладаю корж у бік. А поки що займаюся начинкою. 600 г помитого ревеню очищаю від шкірки та нарізаю на невеликі шматочки. Додаю 160 г цукру, 50 г кукурудзяного крохмалю та пакетик ванільного цукру. Начинку перемішую і рівномірно викладаю на корж. Випікається тарт при 190 градусах 40 хвилин. І за цей час я готую меренгу. Холодні білки починаю збивати на низькій швидкості. Додаю дрібку солі та продовжую збивати вже на більшій швидкості. Коли білки посвітліли, додаю 200 г пудри або цукру. Тепер вмикаю на максимальну швидкість і збиваю до стійких піків. Ось так вони мають виглядати. У кондитерський мішок поміщаю насадку типу закрита зірка і перекладаю меренгу. Витягаю тарт та відсаджую зверху меренгу. І знову ставлю пектися ще на 25 хвилин при температурі 130 градусів. Якщо ти любиш більш рум'янішу меренгу, тоді випікай більше часу. Ось таким вийшов мій тарт з ревенем і меренгою. До речі, замість ревеню можна додавати будь-яку іншу фруктову або ягідну начинку. Але якщо маєш ревінь, тоді обов'язково спробуй саме так приготувати. Це надзвичайне поєднання кисло-солодкого смаку. Дуже смачно і оригінально. А ще, якщо хочеш, то для цікавинки можна до начинки додати якогось барвника. Так тарт буде виглядати ще цікавіше і яскравіше. Я показала варіант у класиці. Подивися тепер на ось цей шматочок у розрізі. Він дуже ніжний і повітряний. Готуй і куштуй, і обов'язково чекаю на твої відгуки. Смачного!